Всім привіт! З вами ваша фамілія Барбершоп Альтер-Его. Зараз ми відкриваємо нашу посилку, де нам прийшов футбольний м'ячик, який світиться в темноті. Його фірма називається Globe City. Такий м'ячик, і ще в комплекті були конуси. Коробочка вам треба. Конуси. Так, це ще одна. Ось ці конуси, а так світяться в темноті. Бачиш, чому вони не світяться? Ось так. Там батарейка. Хлопці питають, чого не світяться конуси? А я скажу, тому що лампочки не ставили. Десь тут була одна з батарейкою, я її вставила. Ось ця. Лампочка. І є батарейки. Треба відкрутити лампочку, вставити батарейку. Батарейку. Закручуємо. І вона світиться. Потім тут защитний слой можна здерти. Прикріпити її сюди. Знімаємо. І так воно буде світитися. Але зараз просто світло, то воно не дуже добре світиться. А коли буде ніч, тоді буде гарно. Ця сторона плюс, а ця мінус. Так, розкрушуємо. Світиться нам. О, тепер світиться. Так, тепер треба відлепити защитний слой. Тримаюся крепко, тільки я так трохи ходжу, щоб включити і вимкнути. І так ми робимо з всіма лампочками. Виключи поки, щоб вони не розряджалися. А давай всі по два. Всі будуть по два включати. Ну і настав час накачати м'ячик. Ось такі, до речі, були. Це я кажу, що буде футболі. У мене теж такі красиві подачки. Ось так. Це батарейки запасні і штучка оця, щоб підковирювати. Ось це і доставати, щоб вставляти батарейки. Друзі, тепер фокус. З помощью магії. Globe City. Тут у нас всі такі м'ячики. Світяшки. Як виключити? Дивись, просто крутить в другу сторону. Опять Globe City. Дай же Globe City. Не треба так сильно крутити. Дивись. Так, на курсі. Так, тепер кати давай. Все, Амазон поїхав. Амазон поїхав. Ні, він не до нас. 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 Да. Мама, не все. Все, друзі, я накачаю мяч. Він світиться. Це новий, він вже світиться краще. А це так осінній пішов. Так. Ми зараз чекаємо ввечері, щоб показати вам, як ці м'ячі насправді гарно світяться. І конуси теж будуть задіяні. То що, то я включу, то все, ще другі. Так. Друзі, сьогодні ввечері ми будемо цими всіма речами грати у футбол. Буде цікаво. Луч сонця в сирой і безжизненной земле. Всім привіт!
С вами ваша Family Barbershop Alter Ego, друзья. Сегодня мы будем тестить наши светящиеся мячи. Мячики. Сегодня мы будем тестировать наши светящиеся мячи на улице. У нас уже потемнело и очень хорошо видно наши мячики. Вот примерно так. Вперед! Ой, Женька, извиняюсь. Вперед! Погнали! Видно. Когда они мокрые, они очень-очень скользкие. Лев, покажи свой мяч. Ну, вообще-то они предназначены не для игры. Иди сюда. Да. Мой мяч баскетбольный. Он... У него вот здесь батарейки. Три батарейки, такие маленькие. Спасибо. Да, давай, поукрой. Тут надо не пальцем вырвать. Есть такая железная штучка, и этой железной штукой я набиваю мяч не руками. Друзья, папа, здесь есть недалеко баскетбольное кольцо. Бросай. Yes. Воду! Всем привет! С вами ваша Family Barbershop Alter Ego. Сегодня мы будем играть с баскетбольным кольцом. 33 игра называется. Поехали, Жень! Все, подожди, подожди. На старт. Внимание. Марш.
Молодец, ставь лайк. Дружи, ты будешь куда тебя промахнуть. Ого! Да. Окей, папа, ты уже промазал. Давай мне в руки. Держи. Вторая троечка опять.